Славута урочисто святкує 400-літній ювілей. День міста щороку відзначається 21 вересня. Він співпадає з великим християнським святом – Різдвом Пресвятої Богородиці. Головною подією святкування Дня міста, до якого протягом року було приурочено багато цікавих подій, спортивних змагань, науково-практичних конференцій і яке офіційно розпочалось минулої суботи, стали урочистості на центральній площі міста, де зібрались численні поважні гості та мешканці. Розпочиналась урочиста церемонія святковою ходою, яку очолила колона найменших мешканців міста. З яскравих візочків на славутчан дивились десятки пар наївних оченят тих, кому далі творити майбутнє рідного міста і країни. За ними рушила численна колона вихованців будинку дитячої творчості. Зупинившись перед сценою, вони, як завжди, дружно і гучно разом привітали рідне місто із днем народження. Продовжили ходу фольклорний гурт «Веретенце» загальноосвітньої школи номер 1, учасники волонтерської школи Ірини Ніколаєвої, різнопланові і творчі колективи міського палацу культури. Як завжди, стримані та інтелігентні вихованці та викладачі дитячої школи мистецтв. І завершував ходу під власний акомпанімент муніципальний духовий оркестр. Славутчани дружніми оплесками вітали всі творчі колективи міста, кожен з яких є окрасою будь-якого свята, а талант відомий далеко за межами не лише області, а й України. Офіційну частину свята по праву очільника міста розпочав Василь Сидор. Вітаючи славутчан із Днем міста і престольним святом, міський голова висловив слова щирої поваги і вдячності містянам, які своєю працею і любов'ю примножують славу рідного міста, що з кожним роком набуває нових сучасних рис, стає комфортнішим для проживання. Особисті слова хочу виразити сьогодні величезну повагу всім славутчанам, які сьогодні творять добрі справи, які сьогодні працюють, виховують дітей. Ми сьогодні дійсно гордимося нашим містом, це ваша заслуга в першу чергу. Я вам за це щиро і щиро вдячний. Як завжди традиційною на урочистостях такого роду є святкова церемонія нагородження тих славутчан, які досягли визнання і поваги за свою працю, старання і відданість справі. Міський голова особисто вітав славутчан, які за рішенням виконавчого комітету Славутської міської ради були нагороджені почесною відзнакою «Знак пошани», грамотами, подяками та дипломами. Завжди приємно вітати на головній сцені і юну надію міста, учнів загальноосвітніх закладів, які завдяки своїй наполегливості і старанню у навчанні удостоюються честі називатися стипендіатами міського голови. Навчаючись чи працюючи, відстоюючи незалежність і територіальну цілісність України на Сході, славутчани роблять вагомий внесок не тільки у розвиток рідного міста, а й держави. Про це свідчать відзнаки президента України за участь в антитерористичній операції. Під загальні оплески їх передав військовий комісар Михайло Євтушок. Почесні грамоти від Хмельницької обласної державної адміністрації, які, користуючись нагодою, разом із вітанням на адресу славутчан передали очільники Славутського району. Хотілося б, щоб Славута процвітала, ще ставала кращою, заможнішою, щоб створювалися і які створюються на сьогодні робочі місця. Це тільки тішить і радує нашу душу, тому що наші діти будуть жити в заможньому, прекрасному європейському місті, яке є Славута. Серед депутатів Славутської районної ради, а також виконавчого апарату її, багато є жителів і Славути, і Славутського району. І ми також, як і ви, вболіваємо за це прекрасне місто. Радіємо кожному досягненню і, звичайно, беремо в цьому активну участь. У нас є багато спільних проєктів, у нас є багато дуже спільного. Ми разом ногу рухаємося вперед. Продовжились урочистості вітаннями поважних гостей, які розділили радість святкування Дня міста зі славутчанами. Дозвольте від імені народного депутата Романа Мацови привітати усіх сьогоднішнім днем народження славного міста Славути.
Роман Миколаївич сьогодні працює в Раді, але попросив передати щирі слова вітання і подякувати усім і кожному особисто за той внесок, який кожен словичанин вносить в розвиток і процвітання нашого славного міста. Прийміть найщиріші вітання від ваших сусідів, від всіх шепетівчан, від всієї Шепетівської міської громади. Хочеться побажати кожній вулиці, кожному дому, кожній родині добра, достатку, щастя. І кожному особисто з вас миру і благополуччя у Славуті. Ми сьогодні пишаємося нашим містом, адже воно одне із найкращих міст Хмельниччини. Славучанам є чим гордитися своїми людьми, своїми трудівниками, які приносять здобуток вашій громаді. Місто чудове, прекрасне, ошатне, затишне, тільки тому, що тут працюють такі творчі талановиті люди. Тому що ваші трудові руки роблять його таким. Від імені всього депутатського корпусу ми будемо намагатися створювати наше місто іще краще. Вже вкотре Славуту у день народження відвідали офіційні делегації з Республіки Польща з міст Голенюва, Любартова, Сулейова, з якими вже кілька років Славута підтримує дружні відносини. Представники міст-побратимів радо вітали містян зі святом. Всі висловлювали своє щире захоплення містом і людьми. Бардзо є нам міло, що могли приїхати до вас. Нам дуже приємно прийняти участь в святкуванні Дня Славути. Ми приїхали з північно-західної частини Польщі для всіх мешканців Славути. Живати всього хорошого, здоров'я, щастя, всього большого. Слава Україні! Хочу передати найщиріші побажання з нагоди святкування Дня міста від нашого бургомістра. Почали ми співпрацю з містом Побратим, містом Славутою вже 2 роки. Але вже сьогодні видно, що ця співпраця йде в хорошому напрямку. І можемо взаємно чогось навчитися. Хочу побажати, щоб власне всі Україні і місто Славуту, в Славуті був розвиток, як найкращий економічний розвиток і власне мир по всій Україні. Маємо надію, що власне Україна також йде в Європейський Союз. Всього найкращого, прийміть найчуліше побажання, всього найкращого і нехай ваше місто розвивається надалі. Продовжились урочистості святковим концертом, учасниками якого стали кращі солісти і творчі колективи міста, а також запрошені артисти української естради та відомі гурти «Веселі галичани» та «Гонта».